Гуманітарний хаб на базі Свято-Троїцького духовного центру відкрили у Тернополі. Тут наразі надаватимуть одяг тим, хто переїхав до нас через бойові дії. Він працює в режимі 2 дні на тиждень, тобто ми там понеділок, п'ятниця і вівторок, субота через тиждень. Проєкт гуманітарного хабу реалізували представники громадської ради при Тернопільській обласній військовій адміністрації. Сюди входять представники духовенства і благодійних організацій. Допомагати треба, і ми це робимо нашим військовим. Вчора ми направили гуманітарну допомогу на Запоріжжя, перед тим на Ізюм. І щотижня ми займаємося цими напрямками, але тепер вирішили приділити увагу тим людям, які знаходяться в Тернополі. На сьогоднішній момент наш фонд «Українська сім'я» займається спільно з нашими італійськими партнерами, швейцарськими. Вони нам довозять одяг, дитячий одяг. Так само є різні моменти допомоги для військових. Наразі у гуманітарному хабі можна отримати одяг, та у подальшому тут планують надавати більше допомоги. Якщо буде така можливість, ми хочемо ще друге приміщення якраз готуємо під те, щоб якщо буде там їжа, роздача їжі там чи якісь харчування, тобто те, щоб надати можливість і щоб друга частина хабу відкрилася теж, щоб можна було робити таку допомогу. Так? Тут є можливість, якби тесь Миколай, він колись мріяв про це, що це буде їдальня. Так. А я мрію про це, що ми зможемо якимось чином зробити тут такий формат, щоб спільно з нашими фермерами робити тут продукти харчування. Робити страви, які людина би знала, що вона може прийти і сюди і похарчуватися. Зазначимо, гуманітарний хаб працює на базі Свято-Троїцького духовного центру, що у парку Національного відродження на проспекті Злуки.